Тетівському районі, віддалених населених пунктах Колочава, Ущорна, Калини, Будевля вже не перший рік постає питання поганих доріг. Шлях тільки для танків, коментують водії не на камеру. Величезні дірки в асфальті, дорога розбита вщент. Попри все, ця дорога вкрай важлива для розвитку економіки, туризму та рекреації. А також вона з'єднує віддалені високогірні села Тячівщини з районним центром. Дана дорога, хоча і має статус серйозної дороги Колочава, Ущорна, Калини, Будевля, але, як бачите, вона в дуже поганому стані. Не можу сказати за всю дорогу, що вся така дорога. Це є три куски, які в нас залишилися. Це є кусок ззаді мене, між селищем Ущорна та селом Руська Мокра. І дві діляночки невеликі дороги по 700 і 1100 метрів в межах населеного пункту Руська Мокра. Зараз дорога має кращий вигляд, ніж взимку, проте до морозів вже недалеко, а проблема стає все актуальнішою. Зимою шкільний автобус не їде, рейсовий автобус не їде, часні бусики не в змозі проїхати. І так люди більше пішки до Ущорної, звідси вже асфальта, що якось так може. На превеликий жаль, зараз осінь, яка нам нічого хорошого не призведе. Всі мешканці села Руська, Німецька, Мокра знають, до чого вона призводить. Це наші діти не будуть відвідувати школу, так як 10-11 клас їде до Ущорної. Це є рейсовий автобус, соціальні виплати і так далі. Люди не встигають здавати вчасно, опять же, тому що рейси відмовляються. На даний час є велика проблема, тому що до Ущорної в прошлому році зробилося 6 кілометрів дороги, а зараз сталося єдиний населений пункт, самий розбитий у Тячівському районі. Дуже би хотілося, щоб відновили нам дорожнє покриття, тому що йде пора року, це зима, в якому буде просто не можна буде доїхати, там із сусідніх шкіл Руська Мокра дітей довозять до школи, і буде проїзд, можна сказати, перекрито. І ми би хотіли, щоб до морозів ще хоча б провели ямочний ремонт. Вже ми капітально би, безумовно, хотіли попасти у проєкт «Велике будівництво». Селищний голова Петро Костяк каже, кошти в бюджеті СМТ Ущорна є, але робити дорогу не дають. Кошти зараз в селищній раді є, щоб зробити дорогу, але по закону не можемо, тому що дорога належить до обласного значення. Колочава, Ущорна, Калина, Будевля відносяться до служби автомобілів Закарпатської області. І кошти не можемо витрачити, тому що це буде нецільове використання коштів. Тільки там комунальні можемо зробити і там такі дороги наші. Звертаються жителі неодноразово до влади та відповідних служб, щоб ті посприяли на вирішення питання капітального ремонту дороги. Адже йдеться про важливу транспортну артерію, без нормального стану якої жителі високогірних сіл не мають елементарних умов для життя. Дорога – це життя. Безумовно, буде дорога, буде у нас і турист. Зараз стоїть питання про лікарні і то все. Без дороги, як це каже, життя нема. І дуже просимо всі структурні підрозділи і особливо народний депутат Василь Серпетьовко, щоб допоміг для населення нам відновити дорожнє покриття. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Олексія Петрова у невідкладному порядку вирішити питання з проведення капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Колочава-Ущорна-Калини-Будевля протяжністю 7,5 кілометрів. Адже це єдина артерія, що з'єднує віддалені високогірні населені пункти Тячівщини з районним центром. Вона є архіважливою для нормального пересування жителів.